Обернено пропорційна залежність нафта дешевше і далі. Російський рубль котиться у безодню. Рішення країн-членів ОПЕК не скорочувати виробництво обвалює сусідські і валюту, і фондові ринки. Картель наполягає на тому, що причини не скорочувати видобутку суто економічні, до політики не мають жодного стосунку. Та є і інша точка зору. Російські фінансисти, що далі, то менше випромінюють оптимізм. Хоча кремлівський Путін заявив, що його все влаштовує. Рубль за 50, євро за 60. Перший же ранок після рішення ОПЕКу не боротися за підвищення ціни на нафту б'є по російській валюті. Валяться і акції на фондовому ринку. Винуватять у цьому Саудівську Аравію. Її політики і експерти одностайно тримаються позиції. Нічого особистого, себто політичного. Ухвалене рішення базується на двох факторах. Прогнозоване економічне зростання і прогнозоване збільшення попиту на нафту. Передбачають, що в майбутньому кількість видобутої нами нафти відповідатиме попиту на неї. Ще одне пояснення, чому араби відмовляються організовано скорочувати видобуток, на їхнє місце може прийти хтось інший. Ми зберігаємо баланс на ринку, ось на що ми сподіваємося. Але коливання на ринку – це не тільки справа рук ОПЕКу. Ми видобуваємо лише 30% нафти, що торгується. Утім, особисті політичні причини шкодити Росії у арабів є. Путін активно підтримує сирійського диктатора Асада. Режим, який Саудівська Аравія не перший рік намагається скинути, заявляючи, що підтримує волю сирійського народу. Країни Перської затоки можуть дозволити собі ще кілька років демпінгувати без відчутних проблем для населення. Це дозволить вижити з ринку гравців, яким видобувати нафту дорожче. А ще передбачувано вдарить по всім, чия економіка не настільки стресостійка. Це вдарить по Венесуелі, по Ірану, яким треба буде якось закривати цю дірку в бюджеті. Російська влада донедавна переконувала, що коливання ціни на нафту неважливі і тимчасові. Вже сьогодні міністр економічного розвитку відповідає на питання про економічний прогноз на майбутнє Росії. Ми не рухнемо. Але 100 доларів за барель, на який розрахований бюджет, уже ніхто не чекає. Зараз логіка рівноважної ціни складна. Вельми вірогідно, вона буде ближче до 80 доларів за барель. Але точно не скаже зараз ніхто. Тому ми повинні готуватися до будь-якого розвитку подій. Яна Серчук, Спецкор.